Щоб це дивиме коло все життя дарувати Тетяні ваше кохання, щирість та вірність. Обіцяю. Щоб це дивиме Тетяні все життя бути вірною, ніжною та люблячою дружиною для Миколи. Саме з таких обіцянок торік сімейне життя почали майже 2000 тернопільських пар. І кількість охочих не зменшується вже років 5, кажуть у міському відділі РАЦУ. Перефразовуючи класика, тут запевняють, коханню підкоряється будь-який вік. Щоправда, шлюбний вік обмежує держава. В Україні одружуватись можуть лише повнолітні. Проте знаходяться пари, які за рішенням суду 18-річчя не чекають. У нас було декілька випадків цього року, коли реєстрували шлюб громадяни, які не досягли шлюбного віку. Це були наречені, яким було 16 років, і наречені дівчата, і наречені хлопці, яким було 17 років. Також були випадки, коли реєстрували шлюб громадяни України досить похилого віку. Для нареченого цей вік становив 82 роки, для нареченої – 67. Все більше пар доводять, не стає на шляху до щастя і громадянство. Торік шлюбів між українцями та іноземцями у Тернопільському відділі РАЦУ зареєстрували понад сотню. Це майже вдвічі більше, як у 2011-му. Українські дівчата при цьому іноземними невістками стають частіше, аніж хлопці зятями. Найбільше громадяни України реєструють шлюби з громадянами Російської Федерації, Республіки Польщі, а також Італійської Республіки. Бувають рідкісні випадки, коли українці реєструють шлюб, наприклад, з громадянами Єгипту, Перу або Марокко. У Тернопільському міському відділі РАЦУ шлюби реєструють щодня. Урочисті церемонії проводять у четверту суботу. Рекорд минулого року – 30 одружених пар за один день. Проте очікуваного весільного буму 12 грудня 2012 року не було, каже Ірина Шлюсар. Не шукала особливої дати і новостворена сім'я Миколи та Тетяни Онищуків. Подружжя розповідає, ними керувало щось значно більше. Не можу сказати, що любов з першого погляду, але перший раз, коли я її побачив, щось в душі метелики почали літати. Не обов'язково зважитись потрібно на такий крок, тому що ті відчуття, які є в ці моменти, вони незабутні, вони лишаються до кінця життя. Тішить і те, що розлучень торік було майже втричі менше, ніж шлюбів. 15 січня у міському відділі РАЦУ почали реєструвати заяви пар, які готові одружитись цьогоріч.